Вітання всім глядачам ютуб-каналу «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні – це Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу України і засновник благодійного фонду «Закриймо небо України». Пане Ігорю, рада вас вітати. Навзаєм. Давайте розпочнемо з оцінки сьогоднішньої атаки Російської Федерації масштабної масової ракетної атаки на Україну. 71 ракету вони випустили, 61 була збита. Перше, це питання по оцінці роботи української протиповітряної оборони, а друге, це по кількості ракет. Спочатку було 120 ракет, потім 80, зараз вже 71. Росіяни не полишать цю затію, навіть коли зможуть запускати умовно там по 20 ракет? Ми бачимо по тому, як це робиться, які результати і справа часу. Тобто принципово важливо в цих подіях, як себе поводить протиповітна оборона, яка зміцнюється у нас. Ми бачимо це по поставкам відповідних зенітних ракетних комплексів. Ми, думаю, побачимо, коли будуть заходити літаки-винищувачі натовські, але це в майбутньому. А поки ще працюють над тими літаками, які можуть з'являтися ще радянські, але носити якісь елементи авіаційного озброєння від натовського, які б надавали нам свої відповідні можливості. Крім того, ми починаємо будувати свою протиракетну оборону. Це є різниця порівняння з протиповітрям в тому, що зенітно-ракетні комплекси повинні мати можливості знищувати балістичні гіперзвукові ракети. І це принципово. До таких комплексів відносяться ті, які анонсовані, що будуть нам передавати, і ті, на які вже зараз вчаться наші обслуги. Це Петріот останньої модифікації ПАК-3 від американців, від німців. І спочатку були якби батареї передають, а тепер якби ракети і пускові установки від Нідерландів. Це теж непогано, краще було б безумовно батарея, але я думаю, там робота над цим іде. А також комплекси зенітно-ракетні франко-італійські «Самті Мамба», які мають такі ж можливості середнього радіуса дії. Під час зустрічі нашого президента в Європі з керівниками Франції і Італії було якби підтверджено, але тепер питання у тому, коли остаточне рішення і почнеться таке ж навчання на ці комплекси. Тобто це дасть можливість формувати нам уже і протиракетну оборону в Україні. Тому наші можливості з цього приводу, потенціал протиповітної оборони збільшується. У противника вони мають бажання стріляти стільки, як це вони робили раніше, а такої вже можливості немає, а відновлювати десь за місяць можуть тільки там піднімали поступово 20-30, якби зараз до 50 ракет. Тому їх розходи і приходи в цих ракетах не задовольняють, і кількість загальна зменшується. Але вони працюють з Іраном, і тому поставки продовжуються шахедів. І, мабуть, будуть питання є у тому, щоб не допустити наші союзники, в першу чергу Сполучені Штати, над цим працюють поставок Іраном ракет балістичних Зульфікар і Фатіх-110 на дальності 700 і 300 кілометрів. В зв'язку з тим, що ми проаналізували, ці балістичні ракети у росіян закінчуються. Іскандерами вони в цей під час цього нальоту за добу взагалі не стріляли, а були задіяні ракети повітряного базування Х-101, Х-555, калібри морського базування, фахети, ми це бачимо. Тобто перспектива у них якби погіршується, а наші можливості підвищуються. Але щоб бути об'єктивними, треба підкреслити, що на поточний час можливості все ж у них залишається, що ми бачимо по цьому нальоту і нанесенню удару ракетами.
Так, але логіка цих запусків, так? Навіщо вони це роблять? Тому що коли ми вони запускали по 120 ракет, ми там теж збивали 80% з них, там 80-85. Зараз поступово сили протиповітряної оборони посилюються України, і ми збиваємо там, можливо, і більше. І тут питання в тому, ну, коли в них залишиться там до збиття, не до збиття, я перепрошую, а для запуску там по 20 ракет на один масований обстріл. Вони так само будуть це робити, тому що їм наказали? Ну, вони так, Путін таким чином хоче продовжувати знищення нашої критичної інфраструктури. А крім того, це дуже важливо, підірвати морально-психологічний дух наших громадян для того, щоб наші ці громадяни тиснули на керівництво, яке б погоджувалось на проведення з ним переговорів. Тому що перспективи, незважаючи, якщо мельком подивитися, що відбувається у нас зараз на сході країни, де йдуть бої дуже напружені, запеклі бої з Харківської області, починаючи з Куп'янська, ці напрямки Генеральним штабом визначені, Ліманського, Бахмутського, Авдіївського та Новопавлівського напрямів, де противник повільно, але ж просувається вперед. На окремих напрямах ми його зупиняємо, наприклад, в Угледарі не вдається їм просунутися і захоплювати, але має місце. І тому противник намагається реалізувати ці підходи для того, щоб не допустити знову повернення ініціативи стратегічної України, а вони ж це бачать і розуміють, коли буде заходити важка техніка, на яку зараз навчаються наші військові, то ситуація для України може суттєво покращитися. І тому зараз, до того, як це відбудеться, таким чином натиснути на керівництво України, щоб вони погодилися, що зрозуміло, ми не підемо на переговори щодо легітимізації захоплених земель, в тому числі і в минулому році. Сьогодні ракети з Росії летіли до нас, значить, і через Молдову, і через Румунію. Але в Молдові сказали, що так, дійсно, ракети пролітали. В Румунії відхрестилися, сказали, що ні, через наш кордон не було помічено переліт російської ракети. Так от, речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат каже, що російські окупанти спеціально запускають свої ракети поблизу до кордону суміжних країн, щоб провокувати Україну до збиття цих ракет. Так, ну, і внаслідок чого уламки можуть падати на територію інших держав. Чи погоджуєтеся ви, що в цьому є нова тактика, можливо, задумка Російської Федерації? Є, тому що вони провокують події, які були пов'язані з тим, що фактично наносяться удари по країни-члени Альянсу, НАТО, і Альянс на це повинен реагувати. Але керівництво Альянсу, в першу чергу Сполучених Штатів керівництва, є свій з цього приводу підхід. Відомо, що були відповідні атаки на Турцію, дуже специфічного члена НАТО. Ми знаємо інцидент, який відбувся в Польщі і неодноразово в Молдові, яка не є членом НАТО, і тепер в Румунії. Так от, після подій, які відбулися в Польщі, спочатку починався вопрос, чи реагувати у відповідності статтею 5 колективного захисту, зняли питання. Більше того, поляки намагалися провести з цього приводу консультацію. Це, справи відносно того, щоб провести консультацію. Четверта стаття. І то зняли цього, щоб, опять-таки, не провокувати цю ситуацію. І тому поведінка румунів це повтор, мабуть, тої ситуації, яка складувалася ще по Польщі. Але ж президент України Володимир Зеленський записав оперативне звернення стосовно цієї масової атаки. Ракети, я думаю, треба вірити нашим фахівцям. Це події над нашою країною, сусідніх. Ми в цьому маємо більше можливості щодо
відслідкований цієї ситуації. Взагалі, в першу чергу ми воюємо, решти нам чи допомагають, чи навпаки, не кажучи вже про росіян. Тому ці події в Румунії відбувались близькі до того, як це було в Польщі. Ми пам'ятаємо, тоді піднімали питання реакції НАТО по 5 статті, зняли його, щоб не провокувати опять-таки, потім, щоб по 4 статті це провести консультацію, і такі зняли. І тому, оскільки в Румунії ніяких слідів не залишилося, то значить, вони там проконсультувались, я так думаю, і зупинились на підході, що над ними не літало. Хоча це, опять-таки, справа часу. Якщо росіяни будуть продовжувати такі дії, то так чи інакше це відбудеться, а це підтверджує той підхід, про який ми говорили ще в минулому році, відносно того, що треба зробити такий зонтик, я би сказав би, закрити небо України, наш фонд так зветься, закриємо небо України, але це на кошти людей, які підтримують це закриття сама Україна. А ми піднімали питання, що то в цьому прийняли участь відповідні країни НАТО. Думаю, що це попереду. І тому важко дуже в умовах війни дотримуватися правди, як це робить Україна. Але правда раніше чи пізніше переможе. Якщо говорити про тиждень, що минає зараз, які підсумки цього тижня ви підбили вже в Офісі Президента, зокрема, констатують той факт, що великий наступ росіян розпочався. Триває він на Донбасі, в Донецькій та Луганській областях ескалація. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням, що це вже воно, те, до чого нас готували, і те, про що говорили ми останні, ну, певно, місяць? Я про це говорив там днів 10, як це почало відбуватися. Не хочу використати термін «велике», треба роздивитися. Чому? Тому що в росіян ще є резерв на 150-200 тисяч, якби, які вони продовжують готувати на полігонах своїх і Білорусі. Але, безумовно, наступ, який вони організують, і для чого вони перекинули свої резерви, це в особовому складі суттєво дуже. З першої хвилі частково мобілізованих 300 тисяч, а також заводять техніку. Ну, в першу чергу із складів своїх відновлень, але є і нова техніка, в тому числі сучасні танки. Десятками зайшли сюди Т-90, наприклад, а також бойові машини підтримки танків, термінатор, який вже наші хлопці палять, ну, як приклад, в районі Кремінуй. От. Тому це відбувається. Відбувається, починаючи з Харківської області, з Куп'янська і по Вугледар. Це Новопавлівський напрямок, на цих 5 напрямах, про які говорив Генеральний штаб, бої йдуть запеклі. Противник вводить оці резерви зосередження і техніки, і особового складу. Просувається вперед повільно, десь на сотні кілометрів, десь на кілометри, а десь зупиняють. Наприклад, за останню добу в районі Гулідара, значить, наші військові розбили ці атаки, захопили, до речі, попалили бронетехніку, і деякі техніка була захоплена. Тобто, ну і по іншим треба втрачати час по кожному цьому району. Найбільш важка ситуація, безумовно, навколо Бахмута. Противник перерізає шляхи постачання необхідного. Боротьба в Івановці там йде за те, щоб, значить, не захопили, не вийшли вони на шляхи на Константинівку і на Часов'яр. Залишається ситуація, противник не тільки штурмує в лобову, як це вони раніше робили, а намагається використовувати прийом тактичний охоплення, так як, наприклад, Красна Гора там є. Зараз в такому полуоточенні знаходяться запеклі бої, з нашого боку йдуть. Тобто ми говоримо про те, що, безумовно, противник намагається здійснити
наступальні дії на всій фактичній лінії зіткнення, враховуючи те, що це якби його вікно можливості до того часу, як почнуть надходити і застосовуватися, безумовно, важка техніка, на яку вчаться зараз наші військові. Тобто це десь на березень місяць почнеться цей процес. А ви кажете, що просуваються російські військові десь там на кілометр, а десь на сотні кілометрів. А де на сотні кілометрів? На сотні метрів. На метрів. Сотні метрів. Незначно вони повільно просуваються. Сотні метрів. Сотні кілометрів такої немає. Там наш серйозно спротив, резерви заводять з нашого боку і таке інше. Я думаю, сили оборони України не дадуть можливості противнику таким чином діяти. Ми ще очікуємо на підкріплення з боку от таких. Але у противника є свої резерви, які він готує. І тоді можна, якщо буде задіяно і цих резерви, от, мабуть, тоді це можна буде назвати великий наступ, а поки ще, я би сказав, це початок наступальних дій з боку противника операції. Про застосування резервів. Ви маєте на увазі скоріше посилення в контексті живої сили, чи технічно в них так само є ще дуже багато тих же штанків, тих же винищувачів, які вони можуть застосувати? Їх пропаганда анонсує, що це тисячі одиниць різної техніки. Ну, з урахуванням того, що вони знімають зі складів стару бронетехніку, наприклад, там з декілька роблять одну, і все ж постачають, треба мати на увазі, що під цей резерв техніку стару, можливо, ми бачимо зараз цього наступу, що завели в тому числі і сучасну, танки там Т-90, діють у них в той же район Кремінної. Тобто, так чи інакше, вони будуть зброїти, і ми повинні, Генеральний штаб ураховується, дії, коли і де саме може бути задіяний оцей резерв на 150-200 тисяч. З 300 тисяч вони фактично закінчують оці заведення особового складу частково мобілізованих, а це якби наступна хвиля і оцей резерв, про який мовиться зараз. Чи можуть відкритися нові фронти, на вашу думку, та ж Білорусь або інші якісь нові напрямки? Найбільш ефективно на поточний час, я це підкреслюю, було б з воєнної точки зору підсилити їх можливості, мабуть, все ж це по оцінкам закордонних фахівців, теж напрям їх на сході нашої держави, де вони вже просуваються повільно, але просуваються вперед. Але не треба виключати і формування ще одного другорядного додаткового удара, щоб розсередити наші сили, розповсюдити наші сили, і це може удар бути десь в район там Харкова, Суми, і не виключати і білоруські. Поки там сил такого роду немає, і групування ні там не сформовано, але про той резерв, про який ми з вами говорили, він може бути застосований і таким чином. Тобто розвідка і наша в першу чергу, і наших союзників працює над тим, щоб своєчасно можна було виявити накопичення десь сил противника і відповідним чином протистояти цьому. Президент України Володимир Зеленський повернувся з свого закордонного туру, можна так сказати. Він побував у Великій Британії, у Франції, в Бельгії. Говорили досить багато в цілому. Зараз експерти говорять і про винищувачі F-16, і не тільки. Як ви думаєте, чи чекати нам якихось проривних рішень 14 лютого, коли відбудеться дев'ята зустріч, дев'ятий саміт у форматі Рамштайн? Напрацювання відповідне відбулись, на мій погляд. Але такого прориву в авіації, в пілотованій авіації, я це підкреслюю, треба тут розділити, на мій погляд, тому що підтримка в безпілотній авіації якраз і може бути надана більш широко і скоріше, ніж з пілотованими літаками, тобто техніка озброєння пілотованої авіації.
Значить, тому тут осталось не так багато часу. І навіть ті країни, такі як Британія, Польща, Нідерланди, вимушені були за підсумки говорити про те, що треба бути виваженим в цьому, треба, щоб це рішення було колективним і так далі. Тобто, ну і взагалі, наприклад, якщо це F-16, то це, хто б його не поставляв, це однозначно буде з дозволу американців, які поки ще на це не йдуть. Ми пам'ятаємо відповідь президента «ні» на запит кореспондента відносно цього. Але нам важливо, щоб хоча б почалося навчання, як це буде, я думаю, в Великій Британії. І далі працювати над тим, щоб крок за кроком ми прийшли до саме постачання цих авіаційних. Але крім того, можна, я так думаю, що можна працювати з союзниками відносно поставок безпілотної авіації на поточний час і вже зараз, а також на поставки бойових вертольотів для армійської авіації нашої. Тут днями міністр оборони України Олексій Резніков опублікував наступний твіт. Ще рік тому ніхто б не подумав, що в армії України будуть стінгери. Литва стала першою країною, яка нам надіслала ці ПЗРК. І так пише, чи може хтось зараз сказати, що отримати бойові кораблі було б неможливо. Як вам такий натяк від міністра оборони, чи означає це, що після авіації ми будемо вести перемовини про бойові кораблі? Та, на мій погляд, це досить реалістичний крок майбутнього, але крок, тому що ми пам'ятаємо, що перед війною ми активно займалися з Британією і з Туреччиною. Ми розшукували кошти для того, щоб ці країни, Британія нам допомагала стральщиками двома, а також ракетними катерами з озброєнням, я це підкреслюю, це дуже важливо. А в Туреччині, значить, повинні були і будуються корвети, можливо, ще щось. Тобто ці можливості, крім безпілотних морських дронів, які були застосовані в Севастополі, дуже ефективно вперше в світовій практиці ведення війн, у нас поступово повинні і будуть з'являтися корабельний склад наших військово-морських сил. Це теж наше майбутнє, і над цим іде робота нашого воєнно-політичного керівництва. Пане Ігорю, наостанок я ще хотіла у вас поточнити. Найближчим часом, 21 числа, так, Дмитрій Пісков сказав, що 21 лютого відбудеться значить, звернення Путіна. Путін виступить із посланням до федеральних зборів. Як думаєте, чи будуть якісь неочікувані заяви, чи він вкотре почне розповідати свої фантазії про нацистів, які самі почали цю війну, а Росія не виновата? Ну, він повиправдовує, безумовно, ті дії, які відбулися за рік. На 21 число сплановано і анонсовано Пісковим виступ Путіна. Ну, в першу чергу, на мій погляд, він буде виправдовувати свої дії, ці так звані спеціальні операції, намагатися показати досягнення по захопленим землям 22-му році України. І для цього бажано з їх точки зору було б захопити ці області в повному обсязі в кордонах адміністративних Донецьку і Луганську, тому що якби зараз вони починали війну за задачі знищення нашої нації і держави, а тепер хочуть показати, що це ж вся боротьба і спецоперація за звільнення народу Донбасу, ну і само собою Крим. Тобто, а так чи інакше, я думаю, що буде заявлено, що вони, як завжди, миротворці готові до переговорів, а фактично це означає для нас лімітизації цих захоплень. Ну, а оскільки розуміють, що ми на це, на таких
умовах не підемо, можуть сказати про мобілізацію, хоча це для Росії як держави формальний епізод об'явити мобілізацію, тому що вона все рівно частково мобілізація проводиться, сказали, що вона зупинена, хоча наказу Путіна немає з цього приводу, і вони цю мобілізацію проводять і будуть робити до тих, призивати, скільки їх буде потрібно. Тому суттєво, що знову додати, буде говорити про те, що от, оскільки значить, держава міцна, і оскільки в Україні там багато хто допомагає, і це вже війна не стільки з України, а з усією, значить, тепер уже імперією зла з боку європейських країн, НАТО, які підійшли до їх кордонів і таке інше. І в зв'язку з цим Росія потужна, вона буде випускати тисячі одиниць бронетехніки, своєї озброєння і так далі. І перемога якби буде за ними. Я думаю, десь в такому ключі все це буде. Але з іншого боку, це ж треба розуміти, що він буде говорити. Але зараз вже він розуміє не так, як на початок війни, що ситуація не така оптимістична, як він буде подавати, а навпаки. І ближчих декілька місяців ця ситуація буде розставлені точки над «і», і буде очевидно, що вони програвають в цій війні, а ми просуваємося до своєї перемоги. Пане Ігорі, я дуже дякую вам за цю розмову і за експертний аналіз того, що нині відбувається у військовому плані в нашій країні. Дякую. Дякую вам за спільну роботу.